У 2011 році Арнольдом Шварценеггером була створена організація зі зменшення парникових викидів та оптимізації енергоносіїв. У цьому питанні штат Каліфорнія досягнув великих результатів. Вони зменшили розходи потреблення енергії на 40%. Це єдиний штат в Америці, хто прийняв цю програму, і от такі результати отримали за 10 років роботи. Віктор Янукович визначив, определил... Направление развития нашей страны на ближайшее время это определенно евроинтеграция. И очень приятно, что Андрей Владимирович подписал соглашение об открытии центрального офиса восточного партнерства у нас здесь в городе Донецке. В Брюсселі Донецька область була відзначена як продуктивний регіон, а губернатор Донеччини Андрій Шишацький зазначив, що Димитров сьогодні йде шляхом енергоефективності і готовий до залучення зелених інвестицій. Руслан Трибушкін підкреслює на шляху до енергозбереження, який влада Димитрова обрала кілька років тому, вони не помилилися і є певний результат. те результаты, которые у нас получены по итогам 2012-2013 года, это порядка 30% экономии снижения на теплоносители. Эту работу мы планируем продолжать и в этом году. У нас на сегодняшний день разрабатываются порядка 8 проектов по внедрению мини-котельных, которые будут работать как дополнительный источник тепла на твердом топливе. На досягнутому у Дмитрові зупинятися не збираються. Мер Димитрова сподівається, що відсоток економії бюджетних коштів зможуть довести до 50. Поділився Руслан Валерійович і враженнями від поїздки до Польщі. Говорить, участь у проєкті ноу-хау для Донецької області була пізнавальною та продуктивною. Отримані знання і практичний досвід польської сторони із залучення інвестицій Європейського союзу для розвитку місцевих територій може служити дорожньою картою для реалізації подібних проєктів в українських містах. что отметили поляки, что самая успешная, самая продуктивная реформа, которая дала толчок развитию, это реформа самоорганизации. В Димитрове мы развиваем самоорганизацию населения, мы принимаем в лице власти в этом участие и очень приятно, что мы движемся в нужном направлении. Руслан Трибушкін сподівається, що вже восени у Дмитрові відкриється перша школа органів самоорганізації населення. Реалізувати цей проект допоможе грант, отриманий координаційною радою органів самоорганізації населення від міжнародної організації. В цілому ж влада має на меті залучити кошти потенційних інвесторів і максимально ефективно використовувати їх для подальшого комплексного розвитку міста.